Бійців, які проходять лікування та реабілітацію у Харківському військовому шпиталі, з нагоди Дня Збройних Сил України провідали школярі з волонтерами. Цілий місяць учні харківських шкіл власноруч готували подарунки. Військові пообіцяли усе забрати з собою на передову. Артем дістав поранення минулої суботи у Верхньоторецькому. Потрапив під обстріл снайпера. Двоє погибших, двоє ранених. Я відділився легким спугом. Та ні, можу, через неділю обіцяють виписати. З трепетом розгортає листа від школяра. Учениці 4 класу Золочівської гімназії Анни. Воїна МАТО. Да, ну приятно, тому що туди приїжджаєш, смотриш на життя, як в другий мір попав. Непривично, коли там приїжджаєш з війни, а тут так нормально все. Після реабілітації я заберу з собою на позицію. Сьогодні підтримати поранених прийшли учні харківської школи. Бійцям принесли подарунки, зроблені власноруч. Ладошки – це якби все за Україну. Я хотів би, щоб всі бійці повернулися здорові. Особисто для мене, мені дуже жалко те, що бійці так переживають для нас. Та ладно, переживати, не треба так сильно переживати. Все буде добре, все буде добре. Победа була за нами в будь-якому випадку. Бійці кажуть, діти приходять часто. Та як там, на війні, не питають. Зате приносять хлопцям обереги, і саме їх наші вояки цінують найбільше. Як обереги, от це все це буде передано в батальйон, воно все висить, як ікони в деяких, так у нас от ці всі підділки, рисунки, ці дитячі, нічого не вибрасується, все воно, всі стіни обклеєні такими рисунками. Діти сподіваються, що хоча б у такий спосіб зможуть підтримати українських воїнів, і ті швидше одужають. Світлана Шакера, Анастасія Старовойт, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.